Підозрюваного у педофілії 64-річного кам'янчанина Олега Моцного затримали наприкінці серпня. Маючи беззаперечні докази, злочину поліцейські з Хмельницького спочатку відвезли його до Кам'янця-Подільського, а потім відпустили. А у розшук злочинця подали аж через 9 діб. Ви дивитесь «Тіні забутих злочинів» у студії Михайло Жила. Історія починається на початку серпня цього року. Хмельничанин в одному кафе обласного центру знайшов флешку з дитячим порно. В ній на ній педофіл випадково зняв половину свого обличчя. Чоловік, котрий знайшов флешку, звернувся до журналістів. Разом пішли до правоохоронців. Поліція запевнила, в інтересах слідства розголошувати інформацію не можна. 31 серпня педофіла затримали і відпустили того ж самого дня. У розшук подали лише 8 вересня. А покарання було смішним. Та й внутрішні розслідування розпочали лише через. Внутрішнє розслідування розпочато у зв'язку з тим, що була наявна критична публікація, неодноразові критичні публікації в засобах масової інформації, а також було звернення представників громадської організації «Стоп корупції» в місті Хмельницькому, де знаходиться їхній осередок, стосовно втечі громадянина Мосного Олега Феліксовича, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 156 розбещення неповнолітніх. Власне, за даним фактом проведено службове розслідування, в ході якого встановлено, що дійсно в діях працівників вбачається дисциплінарний проступок, в зв'язку з чим за результатами прийнято рішення про притягнення винних працівників до дисциплінарної відповідальності. Власне, порушення стосується неналежного виконання відомчих внутрішньорозпорядчих документів. Особисто мене така відповідь не задовольнила, тож я докорінно розібрався у цій ситуації. По-перше, виніс на загал прізвища покараних працівників поліції. По-друге, у чому саме полягає їх провина? Підполковником Супільником внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань по розбещенню неповнолітніх 1 вересня. 2 вересня ним же до слідчого судді Кам'янець-Подільського райсуду подано клопотання по мірі запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Суддя клопотання задовільнив того ж таки дня. 2 вересня Супільником дано доручення працівникам поліції встановити місце проживання Моцного. Однак постанову про розшук підозрюваного підполковник виніс лише 6 вересня. Далі більше. У свою чергу підполковник Кузема, отримавши доручення про розшук Моцного, виніс постанову про заведення оперативно-розшукової справи лише 9 вересня. Аби покинути межі країни, достатньо кількох годин. Натомість підозрюваний отримав 9 діб. Нідовго це питання не давало спокою. Можна було б говорити про некомпетентність поліцейських, але кожен з підполковників пропрацював у міліції понад 20 років, тож досвіду їм не бракувало. Та річ у тім, що Моцний за освітою художник і займався не лише написанням картин, а що для нас набагато цікавіше, виготовляв ювелірні прикраси з дорогоцінного металів та каміння. Вас ця думка ні на що не наштовхує? Адже тижня часу більш ніж достатньо, аби зібрати усю ювелірку і навіть продати її. Частину грошей на дорогу, а інше? Однак внутрішнє розслідування закінчилось. Підполковнику Куземі оголосили сурову догану. Підполковнику Супільнику – зауваження. То як же так сталося, що Моцний втік від поліцейських, навіть не переступивши порогу відділку? Громадянин Моцний був затриманий 31-го числа. Він був 31-го числа, маючи на руках кримінальне провадження, маючи на руках беззаперечні докази, котрі говорили просто в відео, маючи його зізнання, його беруть, як на це я розумію, в машину, як затримано, не як затримано, не знаю, везуть у Кам'янець-Подільський, і там він зникає, не переступаючи порогу Кам'янець-Подільського міськвідділу поліції. У мене питання просто, за що були покарані саме ці працівники поліції, і чи були покарані саме ті, хто його, ну, скажімо так, відпустили, чи він сам втік, не знаю, як правильно. На той час він, громадянин Мосний, добровільно погодився давати свідчення і поїхати в місто Кам'янець-Подільський, де показати, де вчиняв певні дії і особу, стосовно якої він вчиняв. На той час в нього статусу затриманого не було, відповідно, його не затримували, і обмежень в його вільному пересуванні підстав не було. На той час ще проводилась експертиза даного відео,
І, власне, самого звернення потерпілої особи також не було. Потерпілою особою виявилася 14-річна кам'янчанка. За словами дитини, розпусні дії моцний з нею вчиняв, що не менше впродовж року. Може, два, я точно не помню. Що такого не робила, каже? Що... Поїхала до нього додому. І що там було? Він налив вина, я випила, він роздягнув мене. Спочатку був без презерватива, потім наряв і в нього було виважено. Скажи, будь ласка, а як ти скільки це було разів? Ти пам'ятаєш? Раз, два, десять, ну скільки це було? Це було... Як вона каже, цілий рік? Ну, це як було? Раз в тиждень? Раз в місяць. Раз в місяць. Про розбещення доньки мати каже, що нічого не знала. Дізналася б від міліції, я дізналася. От і все. Сама нині уже 14-річна кам'янчанка розповідає, за кожен статевий акт педофіл платив їй 50 гривень. Скільки він платив, скажи, будь ласка? 50 гривень. Найбільше. Він давав завжди цю суму. 50 гривень. Дитина каже, робилася для того, аби купити додому продуктів. Я розуміла, що це погано і мені це не можна робити. Мені треба було гроші. Собі мороз додому приносила гроші. Деколи продукти. Нагадаємо, Олег Моцний разом зі свою мешканкою мешкав у двоповерховому будинку на березі Дністра. Мають джип, виготовляють ювелірні прикраси. Вони собі в своїй шкарлупці живуть. Ви кажете, коли останній раз його бачили? Та, мабуть, вже десь місяць назад. А потім щось, вроді би так сказали, що він пропав. От тут були міліціонери, ходили, от ми так вже знали, питали нас. Я думала, що там щось з золотом зв'язано. Просто. А чого ви думали, що з золотом зв'язано? Ну, бо вони цим займалися тут, робили це, якісь що золоті прикраси, ті, серебряні, золоті. То я думала, що з цим зв'язано, що він десь пропав. Самі ж покарані правоохоронці винними себе не вважають. Рішення про покарання приймалося мною, керівництвом ГУНП. Якщо воно прийняло таке рішення, ну, мабуть, на чесно посилалося. З другої сторони, з моєї сторони, будь-яких порушень, дисципліни чи непослідовності вжито не було. Я отримав в свій час провадження від іншого слідчого і проводив всі необхідні слідчі дії. Натомість юристи дії поліціянтів, м'яко кажучи, дивують. Можна сказати, два аспекти є питання. З точки зору кримінально-процесуального законодавства і з точки зору практики роботи правоохоронних органів тієї самої поліції. Як, можна просто багато дійсно якихось зачіпок знаходити в чинному законодавстві, яке там дійсно є не дуже досконале. Але практика роботи наших органів свідчить про те, що якби просто людину не, так би мовити, не хотіли відпустити, то її б не відпустили. І процесуальні можливості затримати цю особу були. Та ж сама стаття 208 Кримінального процесуального кодексу надає можливість будь-якому співробітнику, в тому числі поліції, затримати особу, яка підозрюється у вчиненні злочину, за який передбачено покарання в вигляді позбавлення волі, на термін до 72 годин без ухвали слідчого судді чи суду. Тобто дану особу за наявності даних, зокрема, за наявності відеоматеріалу, відповідно, за наявності його власних зізнань в тому, що він вчиняв розпусні дії відносно неповнолітньої чи малолітньої особи. Тобто були достатні підстави вважати, що саме він винуватий в чиненні злочину, і, на мій погляд, його необхідно було затримувати і одразу звертатися до слідчого судді з поданням, щоб суддя обрав йому запобіжний захід. Чому цього не було зроблено, це досить цікаве питання. Я сподіваюся, що все-таки відділ внутрішньої безпеки поліції розбереться в даному питанні. Чому, як ми почули, три співробітника поліції чомусь залишили підозрюну особу одну біля службового автомобіля і в цей час знайшли якісь інші дуже важливі справи. Наразі після журналістського втручання відділом внутрішньої безпеки поліції проводиться додаткова перевірка. Наразі ще проводиться додаткова перевірка, і якщо в разі з'ясування додаткових обставин будуть з'ясовані обставини, які вказують на те, що працівники будуть з'ясовані, що в діях працівників поліції наявні ознаки того чи іншого кримінального правопорушення, то ми матеріали будемо направляти до прокуратури Хмельницької області. Звучить якось не дуже переконливо. А з урахуванням того, що Моцний виїхав у Крим, повернути його звідти буде справою не з легких. А наразі маємо.
На даний час встановлено злочинця, встановлено його особу. Ним є місцевий мешканець нашого міста Кам'янець-Подільського, вже пенсіонер, художник, раніше несудима особа. Його прізвище Моцний, звати його Олег Феліксович, 13 січня 52-го року народження. Наразі слідчим підрозділом цій особі заочно оголошено про підозру у вчиненні цього злочину, за який передбачено покарання до 8 років позбавлення волі. Я, маючи таку нагоду, звертаюсь до кожного з вас, прошу, якщо комусь відомо про місце знаходження Моцного, нашого підозрюваного, або відомі інші факти вчинення ним злочинів, прошу негайно телефонувати до відділу Кам'янець-Подільського відділу поліції або за 102. Отож, перевірка поліцейських, котрі причетні до зникнення педофіла, триває. А правоохоронці надалі розшукують Моцного. Чи роблять вигляд, що розшукують? З вами був Михайло Жила. Бережіть себе.